клопотанням перенести слухання через зайнятість в інших судах звернулися представники відповідачів Віталій Герняк та Оксана Зушман. Про це повідомила суддя Любомира Сливка. Проти задоволення клопотання виступив адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. Учасники справи та їхні представники були належним чином повідомлені про дату та час судового засідання. І відповідно повинні належно виконувати свої процесуальні обов'язки щодо відвідування судових засідань. Тому ми просимо суд відмовити в задоволенні даного клопотання. Представник третьої сторони комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха клопотання сторони відповідача підтримала. Представники відповідачів відсутність поважної причини належним чином суд повідомили, і для всебічного розгляду матеріальних справ доцільно відкласти і розглядати на наступному засіданні з їх участю. Суддя Любомира Сливка клопотання відповідачів задовільнила. Суд постановляє ухвалу про таке відкладення, фактично оголошення перерви в судовому засіданні, виходячи із стадії судового розгляду, і дійсно до клопотань відповідачів долучені докази на підтвердження поважності їх наявки в судове засідання. Чергове слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С призначили на 10 годину 30 хвилин 24 вересня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.